У музейній галереї «Квартира» відкрили виставку, присвячену 110-річчю з дня народження Івана Гончара. Це відомий етнограф, колекціонер, художник, скульптор, який протягом 3 десятиліть працював над популяризацією, над вивченням і дослідженням української народної культури. У експозиції лише одна скульптура Івана Гончара, вона має назву «Рідний край» та датована 1961 роком. І вже з огляду на це ми вирішили, що дуже доречно було б показати якраз наш рідний край, тобто Поділля, і представити його у роботах подільських майстрів, як і кінця 19-го, початку 20-го століття, так і сучасних художників. Скульптура «Рідний край» була передана до фондів художнього музею в кінці 1980-х років. Ця робота Івана Гончара дійсно цінна, каже Марія Фролова. Для нашого музею загалом це, в принципі, привід говорити про Івана Гончара як про постать, як про особистість, як про певний історичний зріз, в якому він працював, творив. І, власне, про нього як про людину, яка вплинула на розвиток української культури і багато в чому сформувала її. Хмельничанка Анжела Махотова прийшла на відкриття виставки, аби побачити роботу відомого митця. Розповідає, скульптура викликає тільки приємні емоції. Звісно, відразу розумієш, що ти в Україні, що ти серед тих полів, серед тієї природи, і все, що тебе оточує, воно от пронизано тим духом, який от і зберігав цей атлант, про якого сьогодні мова. Також на виставці представлені роботи найбільше Івана Гончара, картини Петра Гончара із циклу «Весілля». За словами Марії Фролової, художник працює у традиціях наївного мистецтва, адже воно дозволяє позбутись всього зайвого та залишає головне. Усі охочі можуть відвідати виставку до 30 жовтня. Олександр Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.